Доброго дня, клас. Мене звати Віктор Третяк, і я буду у вас вести урок профнастилологія. І в мене є до вас перше запитання. Де купити профнастил? Можна. Вікторе? На Оліксі. Та який Олікс? Ні, невірно. Профнастил купуйте лише на Вінбуд в Кропивницькому. Чому Вінбуд? Тому що, перше, надійно. Це вам не Олікс, де вас надурять. Тут все чесно і прозоро. Якщо Китай, то привезуть вам Китай. Якщо це Європа, буде Європа. По-друге, найкращий вибір та найкращі ціни в Кропивницькому. Вам не треба більше їздити, вибирати, шукати. Все в одному місці. І по-третє, сервіс. Вам можуть зробити і доставку, і прорахунок, і все необхідне вам підсказати, всю консультацію. Тож, якщо профнастил, вибирайте лише на Вінбуд. Добре, до зустрічі на другому уроці.